Вітаємо вас з дебютним, скажімо так, офіційним стартом сезону. Не так воно, як хотілося, напевно. Вам, що можете загалом сказати по гарячих слідах за сьогоднішнім матчем? Що завадило дати достойний бій? Ні, ну достойний бій буде тоді, коли ми будемо однаково функціонально готові до матчів. Сьогодні ця різниця далася в знаки. Ми розуміємо, що між нами і сьогоднішнім суперником дистанція чимала і потрібно її скорочувати, звісно. Це стосується всіх аспектів гри, як технічних, так і тактичних. Команда була сьогодні сильнішою, наполегливішою. Моменти, які створювала, майже всі реалізували, що свідчить про кращу реалізацію моментів і підбір виконавців для того, щоб можна було урізноманітнювати гру, все ж таки в Скайапа був краще. Тому нам цю різницю потрібно скорочувати. Ми розуміємо, що сьогодні було багато помилок. Звісно, суперник високо пресингував, змушував нас помилятись. Як не намагались ми, скажімо так, вирівняти гру, цього вистачило тільки на 10 хвилин першого тайму, коли ми зіграли трошки активніше. Говорили, що початок другого тайму буде дуже важливим. Чим довший час буде нічия, тим для нас буде легше. Але, на жаль, не впорались з тим пресингом, активними діями Скайапу, які не дозволили нам, скажімо так, навіть виходити на чужу половину. Нічого. Це урок. Це хороший, я думаю, для нас такий, реально спарринг-партнер дуже класний. І вони сьогодні в три четвірки демонстрували класну гру. Хочу відзначити, що от гра на стовба, і сьогодні в них було три повноцінних стовба, вона багато чого вирішує. Ми ще в пошуку такої гри, щоб вона в нас була контрольованою, щоб гра була на м'ячі, створення моментів. І, скажімо так, сьогодні трошки одна четвірка виглядала краще, ніж друга. Створювали моменти, сподіваюся, що теж цю різницю ми будемо зменшувати. Я навіть не сумніваюся, що ви знаєте, що робити, що потрібно далі, в якому ключі рухатися, але сьогодні так збоку далася в знаки коротка лава запасних, тому що реально було 8 людей, плюс один вийшов у другому таймі, молодий гравець. Яка кадрова ситуація і до початку старту сезону, чи є гідні люди, які можуть підсилити команду? І що з травмованими? Так, нам потрібно підвищувати конкуренцію, тому що довга лавка допомагає в таких ситуаціях, коли хтось не входить в гру. Є певні домовленості, на жаль, двоє людей були травмовані, не підійшли до цієї гри, ми вирішили їх поберегти і в цьому турнірі вони не будуть брати участь. Сподіваємось на підсилення, попередня домовленість є, якщо вдасться, то це будуть хороші, молоді, перспективні гравці, які зможуть внести конкуренцію в склад, і це тільки допоможе нам стати сильнішими і стабілізувати гру, щоб бути готовими до будь-якого перебігу подій на майданчику. Тобто зараз, якщо казати, за наступні два матчі, це буде так само 9 людей плюс один воротар, чи може хтось на перегляді є в команді? На даний момент ми маємо цих гравців, що були сьогодні, і цей турнір ми будемо завершувати теж цими гравцями. Подальшому, чим ближче до чемпіонату, я ж кажу, що ми розраховуємо на те, що наш склад буде значно більшим і конкуренція буде кращою. Враження від старту турніру і загалом атмосфери в Коломиї. Чесно кажучи, тут голосу вже не було свого чути, коли прийшли вболівальники, відверто за таким залом, за такою атмосферою скучили всі. Дуже приємно, що вони в нас є, і велика їм подяка, що прийшли сьогодні підтримати команду. Намагалися показати гру, намагалися показати гідний результат, на все свій час. Потрібно розуміти, за рахунок чого ми можемо його дати. Але за підтримку їм щира подяка. Сподіваємось, в подальшому вони теж будуть підтримувати команду, а ми їх тішити гарною грою і, перш за все, переможним результатом. Гарно відновитися і показати на все, що спроможні у наступних матчах. Так, саме так. Дякую. Думаю, завтра теж буде не менш цікавий матч, але віримо, що з кращим результатом для нас.